На Прикарпатті тривають осінньо-польові роботи. З площі більш ніж 115 тисяч гектарів уже зібрали врожай зернових та зернобобових культур. Відтак аграрії працюють у посиленому режимі, щоб якнайшвидше посіяти озимі пшеницю, ячмінь та жито. На полях Франківщини робота аграріїв у розпалі. Наразі вони культивують землю після збирання кукурудзи, аби уже наступного року посадити тут сою. Ми це робимо для того, щоб подрібнити рештки і розрихлити землю на 25 сантиметрів, для того, щоб земля перезимувала і на наступний рік при культивації не було ніяких проблем, щоб посіяти новий урожай. Сусідню ділянку обробляє Микола. Чоловік каже, вони щодня працюють від ранку до ночі, аби вчасно виконати усі польові роботи. Навесні ми починаємо внесення добрив, підживлення, потім йде підготовка ґрунту під посів, потім ми проводимо посів, оприскування і потім вже йде на збирання урожаю і дискування, підготовлення до наступного року. На кількість зібраного урожаю, кажуть аграрії, передусім впливають погодні умови. А цьогоріч вони не завжди були сприятливими. Квітень-березень була сильна посуха, так трохи негативно вплинуло, і заморозки в квітні, які дещо знизили врожайність ріпаку, бо ріпак якраз активно був у фазі цвітіння і мороз його пошкодив. По збору, в принципі, далі погода була нормальна, дала нам суха осінь, дала нам нормально і вчасно зібрати. Відтак, результати жнив у 2024-му кращі, ніж торік. Вдалий збір зернових. Понад 62 мільйони тонн нового урожаю вдалося зібрати українським аграріям. В четвірку лідерів потрапили Івано-Франківська область. Зокрема, урожайність зернових культур сягає понад 690 тисяч тонн. І це не межа, кажуть аграрії. Адже на полях і досі триває збір кукурудзи. Кукурудзу зібрано на площі 32,3 тисячі тонн. Це відповідно 59% від запланованих на цей рік. Вирощування зернових культур – звична справа для пані Марії. Вона вже 15 років поспіль засіює свою земельну ділянку. Ми сіємо 2 гектар пшениці, а 20 сотих ячменю. Це для відгодівлі свиней. Свиней, курей, кроликів для підсобного господарства. Незважаючи на труднощі, на зміни, на ціни, ми ще вирощуємо, вигодовуємо і стараємося підтримувати господарство. Окрім того, на території області уже завершили збір технічних культур, а саме сої, ріпака та соняшника. Врожайність даних культур становить відповідно 33,8 центнера з гектара та 29,7 центнерів з гектара відповідно соняшнику. На даний час триває збір сої. Сої зібрано на площі 44,7 тисяч гектарів. Це але план. Це відповідно 62% від того, що ми запланували протягом цього року. Одночасно зі збиральними роботами на Прикарпатті триває сівба озимих культур. Аграріям уже вдалося засіяти майже 62 тисячі гектарів.